Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. У Дніпрі відкривається виставка соціального фотопроекту про жінок з інвалідністю. Сьогодні детальніше про цю виставку будемо говорити разом з фотографиною, авторкою соціальних проєктів про жінок з інвалідністю та жінок військових Діаною Андруник. Я вас вітаю! Доброго дня! Діано, передаю вам слово. Розкажіть, будь ласка, про що ця виставка, для кого вона і навіщо? Будь ласка. Дякую. Усім доброго дня. Я авторка проєкту «Не така, як інші вона». Привезла вам виставку з Києва у славне місто Дніпро. Дякую за запрошення. У вас є можливість відвідати Floyd Space і познайомитися з цією соціальною виставкою. Там ви побачите 19 фотографій з абсолютно неймовірними жінками. Цей проєкт триває у часі вже 3 роки. Цей проєкт про жінок з інвалідністю, цей проєкт про толерантність, про любов до себе. Цей проєкт є гімном життя. Ці історії – це історії перемоги, що попри усі перешкоди, попри усі хвороби, травми, можливо залишатися повноцінними, сексуальними і жити наповну. Тому я вас усіх запрошую. Ціллю цієї виставки є зібрати кошти для лікування Надії Возної, учасниці проєкту «Не така, як інші вона», з рідкісною хворобою метелика. Також цю виставку я присвятила Дар'ї Хімчук, учасниці фотопроєкту «Не така, як інші вона», яка, на жаль, померла на початку пандемії. Розкажіть, от ми говорили, з чого це почалося, що вас надихнуло на створення такого взагалі проєкту, над роботи вже 3 роки ви працюєте, з чого все починалося? Це дуже така смішна історія. Це історія про становлення мене як жінки, і це історія комплексів мене як дівчини. Одного разу я сказала своєму хлопцеві, що я товста, у мене целюліт, і він мені закинув таку фразу, а як же жінкам без рук і без ніг. Стосунки закінчилися, а ідея у мене в мені росла з 17-го року, і я вирішила підняти це питання і зробити серію зйомок. Я взагалі не думала 3 роки тому, що це переросте у великий проєкт, що він буде всеукраїнським, що він буде саме ось таким. Все почалося зі зйомок моїх подруг Жені Люлько, також фотографки, та Марії Чаусовської, у якої вітіліго. Саме фотографія Марії Чаусовської з вітіліго, скажімо так, її попа, бо вона на плакаті, вона об'їхала увесь Київ, цей плакат висів усюди, він був дуже інтригуючим, і люди саме прийшли, тому що вони не розуміли взагалі, що це буде. І у Києві була висока явка попри пандемію. Більше 200 людей прийшло на відкриття, і це було таке свято життя, тому що цей проєкт потрібно зараз возити Україною, тому що коли ти заходиш на виставку, здається, що життя зупиняється, і це ніби острівок добра і щастя. Тому що ці історії, там не тільки фотографії, там ще історії кожної дівчини, які я записувала протягом 3 років. І в кінці, коли ви читаєте історію, про що взагалі це? В кінці дівчата звертаються саме до вас, коли ви підходите, ви дивитеся на фотографію 80x120, то ви можете роздивитися все. І ви читаєте не просто історії, ви читаєте в кінці меседж, який адресується саме вам. І це був основний критерій, що прийняли участь жінки, саме ті, які пережили етап становлення, прийняття себе. І це ті жінки, які є зараз успішними, вони мами, вони чиїсь дружини, чиїсь класні друзі, вчителі. Наприклад, історія Тані Кирилової, вона вчитель української мови та літератури, вона, коли давала мені інтерв'ю, вона сказала 2 крилаті фрази, які проходять ніби червоною ниткою через весь проєкт. Це красива, значить жива, і жінка – це не пара грудей, тому що у Тані немає однієї груді. І вона знімається топлес для цього проєкту. І це ніби виклик
суспільству. І цим проєктом я хотіла показати, що краса вона є різною. І що людей з інвалідністю набагато більше, ніж ми їх можемо побачити. Мені дуже хотілося звернути увагу держави до того, що, будь ласка, задумайтесь про те, що ми всі однакові, і у нас є конституційні права, ми всі можемо і маємо право на існування, на повноцінне життя, тому було б дуже круто, якби було більше пандусів, були переходи для сліпих, щоб туалети, не знаю, від публічних місць до якихось закладів, вони були оснащені саме під людей з інвалідністю. І, тобто цей проєкт зачіпає дуже багато питань. І соціальних, і духовних. І він говорить про викривлену призму, через яку живуть зараз жінки. Це те, що ми порівнюємо себе з глянцевими моделями. Ми говоримо про те, що, знову ж таки, про целюліт, про вагу. Ми не думаємо про те, що наше життя, воно таке швидке. Ти прокидаєшся, тобі вже 30. Ти кудись виходиш, тобі вже 70. Тобто воно пролітає. А те, що, чим ми являємось, це не наша оболочка. Те, ким ми є, це те, що у нас всередині, це наш внутрішній світ. Тому через свою якусь призму я вирішила показати, що краса, вона така різноманітна, і я дуже сильно закликаю всіх прийти на виставку і відсвяткувати це свято життя, і прочитати цю історію, переосмислити усе, чому ми навчилися за ті роки, які ми існуємо, і мені би дуже хотілося, щоб наше суспільство якось звертало увагу і не відверталося від людей з інвалідністю, і щоб ми усі зрозуміли, що ми усі рівні. Дякую за таку відповідь. Хочу сказати, що ми потім під кінець нашої прес-конференції ще раз проговоримо, куди приходити, коли і до котрої виставка діятиме. Залишимо це на потім. Я розумію, що всі ці комплекси, які можуть з'явитися у жінок з проблемами, з інвалідністю, вони навіяні суспільством, соціумом. А чи стикалися ви після вже відкриття виставки, після того, як вона там 3 роки функціонує, теж з негативом від соціуму з приводу саме виставки? Що це не потрібно, це не красиво, от з таким негативним саме відгуком. 3 роки тому, коли я починала, мені казали, що я якась ненормальна, те, що називаю це красивим, що я нав'язую. Через 3 роки зараз мені кажуть, що це мейнстрім, що я ніби вирішила хайпонути за рахунок людей з інвалідністю. Хоча мені здається, що за 3 роки, просто поки я робила цей проєкт, нарешті з-за кордону до нас прийшло розуміння, що це може бути навіть модним, коли ти відрізняєшся від інших, ти виділяєшся, ти не такий, як всі, ти робиш виклик. Тому зараз набагато менше негативних коментарів, і набагато більше чоловіків почало звертати увагу на цей проєкт, і, скажімо так, 50 на 50 у Києві прийшло на виставку, і це круто, це показує про усвідомлення, про свідомість. А чи були такі історії, ви говорите про історії жінок, яких ви фотографували, з якими знайомилися, чи були історії жінок, які саме після виставки переосмислили себе, своє позиціонування як жінки і були от вдячними саме вам за таку можливість відчути себе дійсно красивою? Саме на виставці, коли прийшли всі 19 дівчат, вони були дуже відкриті, вони завжди відкриті зі мною, але вони сказали, що тоді вони були готові роздягтися, тому що це основний критерій, відбиралися самі такі історії, це ті жінки, які розуміли, що все, ти роздяглася, зараз тебе побачить уся Україна. Ти готова? Так, я готова. І мені був коментар від Альони Щерби, дівчина за Лапецією, це вона лиса, в неї абсолютно не росте волосся, воно просто зупинилося, воно більше не відростає. І вона розповідала, що коли вона брала участь у проєкті, вона якраз була на шляху до прийняття себе. А на виставку вона прийшла, каже, боже, я така богиня.
І це справді, вони усі такі неймовірні. Енергетика пре. Окрім того, що ви от фотографуєте жінок з інвалідністю, ми на початку анонсували, представляли вас як авторка соціальних проєктів про жінок військових. Розкажіть от трішки, ми повернемося ще до виставки, саме про цей проєкт. Декілька тижнів тому ми з брендом Анабель Арто зробили такий фотопроєкт про жінок військових, про жінок, які пройшли АТО, про жінок, які ще являються жінками, ще діючими військовими. І ми спочатку почали прикрашати вітрини на честь захисників, захисника України. Ми сказали: «Вітаємо захисників і захисниць». Ми хотіли сказати, що жінки також воюють, вони також є в армії. І ми, скажімо так, зробили такий виклик. Ми зробили таку провокативну зйомку, ми зняли їх в білизні. Ми зняли в піжамах, в білизні, ми зняли це, скажімо так, зі смаком. Не пошло, не відверто. Ми просто хотіли, я почула коментар від своєї колеги, що «Ого, і такі жінки знімаються». Я кажу: «А які такі?» Ну, типу, ми всі жінки, ми під формою надягаємо білизну. Форма, вона, до речі, про форму, я трошки відволікусь. Коли жінки знімалися, військові в білизні, вони такі всі були ніжні, тендітні, такі жіночні. Як тільки вони надягали форму, це одразу осанка, така муштра і гордість. Гордість за те, що вони військові, те, що вони захищають державу нашу. І, скажімо так, у мене особисто усі кумири, які у мене були до цього, жінки, якими я захоплювалася, вони всі стали на другий план. Тому що я познайомилася з цими жінками, і я навіть зараз про це говорю, і у мене трепет всередині. І ми зараз будемо в Музеї історії України робити виставку разом з кабінетом, з Кабміном. І я би дуже хотіла, щоб ця виставка приїхала в Дніпро. Тому що якраз на виставку «Не така, як інші вона» прийшли люди, які знають мене по проєкту про жінок військових, який ось нещодавно вийшов. І в Інтерсіті я їхала в Дніпро, я піднімаю очі, а там на екрані проєкт наш. І в мене просто сльози були. Сльози і гордість. І я горда. Взагалі, я щаслива знати цих жінок. Да. Що ж, такі щирі так. Емоції, це дуже чудово. Я сподіваюся, що дійсно всі, хто зараз ці емоції бачать, обов'язково прийдуть, по-перше, на виставку, яка зараз діє у Дніпрі, і будуть з нетерпінням чекати виставку про жінок військових. Будемо справді сподіватися, що вона все ж таки відбудеться у нашому місті. Хочу ще трішечки, якщо є така можливість, ви кажете, що виставка, яка буде відкрита у «Жінки про жінок з інвалідністю», так, вона є благодійною, так, кошти збиратимуться для однієї з жінок. Так. Можете, от якщо можна це зробити, розказати хоч трішечки її історію, щоб ми познайомилися добре з нею? Я збираю кошти на лікування Надії Возної. У неї рідкісна хвороба, хвороба метелика. Дуже красиво називається, але вона є ще недослідженою в Україні. Скажімо так, коли Надія просто хворіє грипом, вона приходить до лікаря, лікар навіть відказується її послухати, тому що коли вона знімає футболку, на шкірі п'ятна. Це хвороба, яка вражає слизову, вражає шкіру. Наприклад, Надя зараз, вона втратила слух на одне вухо, вона коли знімалася, вона вже слухала мене через слуховий апарат. І зараз вона каже, що вона втрачає слух вже і на іншому вусі. І сама ця хвороба, вона якби не дає можливості повноцінно жити, тому що реакція на одяг, реакція на подразники, реакція на температури, на їжу. Тобто ти живеш ніби у футлярі. Але при цьому Надя займається спортом, вона магістр права, вона займається юриспруденцією, вона зараз займається саме справами, які зв'язані з людьми з інвалідністю, тому що взагалі
кожна з дівчат, які взяли участь, це дівчата, які представляють в органах самоврядування або працюють в організаціях, які відстоюють права людей з інвалідністю по тій чи іншій хворобі. І Надя є якраз тією представницею, яка захищає права людей з інвалідністю у пенітенціарній системі. І так як прийняла участь також її сестра, тобто спочатку Надія народилася з хворобою метелика, а потім і Марія, її сестра, а взагалі такі люди раз на 100 років народжуються. А в одній сім'ї народилося двоє. І їх мама сама їх виростила, і, скажімо так, для того, щоб лікувати і дослідити взагалі цю хворобу, в Україні немає таких ресурсів. Вони є у Австрії. І ми збираємо якраз кошти для того, щоб Надя могла поїхати, щоб просто там взяли аналізи і дослідили. І, звісно, зараз у Наді проблема з зубами, тому що ця хвороба вражає слизисту, тобто нігті, зуби, очі, вуха. Тому дуже важливо скоріше зібрати кошти. Так, дійсно така історія. Не буду ніяк коментувати, я думаю, наші глядачі все самі почули. Що ж, тоді пропоную, як я казала, ще раз анонсувати, куди приходити, до котрої виставка діятиме, щоб наші дніпряни ще раз засвоїли цю інформацію, будь ласка. Учора відкрилась виставка «Не така, як інші», вона у Floyd Space. Ви можете потрапити на цю виставку з 9 години до 7 вечора. Я думаю, адресу можна буде уточнити, бо я, чесно кажучи, не пам'ятаю, я з Києва, вибачте. Виставка буде тривати тиждень, і я би дуже, звісно, хотіла, щоб після Floyd Space виставка ще діяла у Дніпрі, але ми зараз вирішуємо це питання. Я би хотіла, щоб до кінця року виставка була у Дніпрі. Це було б, я думаю, класно. Але зараз у вас є можливість ще тиждень побачити ці роботи, тому приходьте і по можливості донатьте на лікування Надії Возної. Що ж, я вам вдячна за нашу прес-конференцію, і не тільки за неї, а ще й за взагалі вашу роботу, за все, що ви робите. Це неймовірно. Я сподіваюся, що дійсно всі почули сьогодні нашу спікерку. У нас фотографка, авторка соціальних проєктів про жінок з інвалідністю та жінок військових Діана Андрунек. Історії, які розповідала вона, захоплюють, надихають. Я думаю, не тільки мене, а й усіх, хто нас сьогодні дивився і слухав. З вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!